Всім привіт, з вами Олег Андрус. Сьогодні я вам розповім про пісню «Примари свідомості», як вона записувалась і чому на ній звучить саме скрипка. Почнемо зі скрипки. Партію цього чудового інструменту записала Іванна Ворошилюк, з якою я знайомий 2015 року. Нині ця музикантка в Китаї, але тим не менш ми дуже підтримуємо зв'язки. Я дуже радий, що саме співпраці з нею. Партія віолончелі «Примарі свідомості» грав Діма Гончарук, який з нами брав участь, до речі, в концерті великому новорічному на Софіївській площі. Ну і нарешті, чому саме «Примари свідомості»? Це така досить смішна історія, тому що я чув пісню гурту «Зелена кров» київського, які співали пісню «Примари духовності». І мені сподобалась сама фраза, словосполучення. В голову прийшло саме «Примари свідомості», я написав окремий текст, окрему мелодію. І так ця пісня з'явилася наприкінці 2015 року вже в аранжированому вигляді. Тому скачуйте її, ставте лайки, приходьте на наш канал. З вами я, Олег Андрус.